Pretinho passado ou lá? Caiu antes. Caiu antes. Eu não tinha de ver isto, Sasha. Sasha, Sasha, que desenhas foi tu aí, Sasha? Anda, Nandi! Що ти не що? Браво, да то що ді фурмо скрила, що ти? А це мою. А тарі фурмо скрила, що ти? Я май скрис, ведю кум скрі, я скрі, то я. Що він скрис, а жанка? А я скрі. Лауре. Ой, ти що фурмо скрі, дядь, тенту скріш бач літі для Саша. Ти ж тобі не читаєш, що? Ну, що ти, Аня, не скрі, а може ді фурмо скрі. Вони ж амун скрі, що ді? Я мав би цел класа третій, що скрі, що скрі, браво, Саша. Стрелку из еди, Михаил Минеску, да? Попи. Браво, Кой. Браво, у тебя сатот я правда, нет? Сачем конструктор помочь. Светится, а как светится, что у него старый день помощь не будет? Tu ai grijă de Mirela? Tu ești bărbat, ai grijă de toți aici, bine? Usculețul ăsta cine și-o luat? Ia lui cineva? Ia să o luat. Nu, Andrei. Andrei ești bărbat? Cine vă spune mie? Andrei ești bărbat de băiețul. Ia, Ieni! Da! Стать за вас, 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 стать